Рівень терористичної загрози у Великій Британії підняли до найвищого критичного уперше за 10 років. Напередодні в Манчестері терорист-смертник підірвав бомбу на концерті. Загинули 22 людей, 59 поранені. Наша британська кореспондентка Оксана Кундіренко працює в Манчестері. Від неї дізнаємося останні новини. І доби не минуло з часу теракту, як британці не побоялися зібратися на масову акцію, згадати жертв атаки. Усі ці люди прийшли на пам'ятну церемонію в центр міста. Це означає, що Манчестер вистояв, що, незважаючи на страшні події, життя продовжується. На вулицях міста тисячі людей. І сотні поліцейських, скрізь патрулі. Чимало вулиць перекриті. Так само, як і місце, де стався вибух, Манчестер-арена. Тут досі працюють слідчі. Ми ніколи не припинимо гуляти вулицями і насолоджуватися життям лише через якогось фаната з вигаданою ідеологією. Серед загиблих 12 дітей. Поки що назвали імена лише 4 жертв. Також підтвердили смерть 2 громадян Польщі. Підривник, ось цей парубок, 22-річний Салман Абеді, студент, відомий поліції, що народився і виріс в Манчестері, але незадовго до атаки відвідав Лівію. Поліція нині з'ясовує, хто допомагав діяти Абеді, але ми змушені підняти рівень терористичної загрози. Це значить, що не лише існує ймовірність повторної атаки, а те, що ця атака може статися будь-якої миті. Слідчі проводять рейди, вже обшукали будинок терориста. Відомо, що було кілька спецоперацій, заарештували ймовірних спільників Абеді. Діяла добре організована група, повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. Ми споряджаємо озброєних солдатів на стратегічно важливі місця столиці – Букінгемський палац, Даунінг-стріт, будівлю парламенту, посольства. Вони захищатимуть людей у цих точках. Поки країна в жалобі, спецслужби продовжують роботу. Лише сьогодні в лондонському аеропорту Станстед заарештували чоловіка з вибухівкою, що намагався втекти. На вулиці Великої Британії додатково виведуть майже 4 000 озброєних військових патрульних. Оксана Кундіренко і Валентин Бєліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер».